Банк харчів міста Аламадо у Каліфорнії звітує про безпрецедентне зростання потреби у їх допомозі. Такі базові харчі, як картопля, цибуля, яблука та груші. Ми роздаємо не лише консерви, іноді навіть молочні продукти, що дуже добре. Як правило, коли ми відкриваємось, тут вже черга у 40-50 машин. Кількість дзвінків на нашу гарячу лінію харчової допомоги підстрибнула неймовірно. Відтак, банкам харчів потрібна додаткова допомога. Фінансування надходять з місцевих бюджетів та приватних пожертв. Ми роздаємо набагато більше харчів, лише минулого місяця на 20% більше, ніж за весь рік. Більшість продуктів ми купуємо за копійки, якщо беремо їх оптом. Тож навіть невеличка пожертва – це багато харчів. Організації певні, кількість нужденних у харчах не зменшиться ще довго. Ми знаємо це з попереднього досвіду. У випадках запровадження карантинного режиму багато людей зможуть піднятися на ноги лише через кілька місяців, якщо не років. Благодійники запевняють, все, що потрібно, щоб дістати допомогу, це просто прийти. Ніяких анкет чи перевірок, жодних запитань. Наталія Леонова, Сашко Даниленко, Голос Америки.